Люди чомусь вважають, що, їхні душі схожі на яхту. Ну, точніше, на їх половину. Є таке повір'я, що кожної людини на землі є своя ідеальна половина. Зі своєю другою половинкою на відкриття 32-го театрального сезону прийшла пані Ольга. Вона з чоловіком – часті гості в театрі «Крик». Відвідують вистави щомісяця вже 27 років поспіль. Кажуть, на карантині дуже сумували за спектаклями та з нетерпінням чекали на відкриття. Вистави завжди дуже такі щемливі, дуже глибоко западають в серце. Вони дуже зворушують душу, звичайно. Ніколи неможливо, навіть якщо вже всі вистави я бачила, ну, дуже багато разів, може навіть і десяток кожну виставу, але вони настільки душу сльозами омивають, наскільки це проникливо, наскільки вразливо. Відкривала театральний сезон постановка «Непізнані». Актор Михайло Мельник зізнається, готувався трепетно. Та карантинні обмеження наклали свій відбиток. Каже, важко працювати, коли зала напівпорожня. Та й глядачі відчувають дефіцит театральної атмосфери. Театральний глядач, навіть якщо він перший раз потрапляє сюди, він розумна людина, він моментально відчуває, от все класно, але чогось не вистачає. От не вистачає от цього шуму театрального. Так як я на повний зал працював, віддаючи 101%, то мені довелося віддати 200% для того, щоб людина не пошкодувала про те, що вона прийшла. В театрі одного актора дотримуються карантинних обмежень. Зал заповнений наполовину, всього 75 глядачів. Між ними дистанція в одне крісло. На вході та в залі розміщені санітайзери. Ми проводили скринінг температурний. З підвищеною температурою не було у нас представників, нікого. Ми попереджали, що обов'язково маска. Маска повинна бути протягом всієї вистави. Обов'язково через кожні 2-2,5 години прибирання. Витирання ручок, витирання всіх кнопок, які тільки є. Театр одного актора «Крик» – єдиний в Україні, де режисер одночасно є й актором, і сценаристом, і музичним редактором, і художником, і костюмером. В програмі театру традиційно 5 вистав. Олександра Фільденис, Крикус, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».